Пятисотки свежие и хрустящие, собственного производства. Мечта двух друзей разбогатеть, не выходя из квартиры, начала воплощаться, если бы не взлом двери кордом. Полиция задержала мужчин, которые изготавливали фальшивые 500-гривневые купюры и сбывали их за полцены. Для этого в квартире мужчины 45-40 лет устроили настоящую типографию. Полицейские нашли поддельные деньги, их макеты, принтер, краски, ультрафиолетовый детектор. Младший печатник оказался ранее судимым за аналогичные преступления. Его старший коллега сидел за мошенничество и кражу. Правопорушників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За результатами досудового розслідування обом чоловікам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України. За виготовлення та зберігання з метою збуту, а також збут, підроблених грошей, вчинених за попередньою змовою. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.